Обстріляли цієї ночі і Авдіївку. Постраждалих немає. 8 будинків пошкоджено. Минулої доби в місті від осколкових ран загинула жінка. Троє людей поранені. Потрощено 53 споруди. Про це повідомляє обласна поліція. В Авдіївці досі немає світла. Воду подають за графіком і підвозять у цистернах. Тепло в оселях у межах 15 градусів. Ремонтники поки що не вийшли налагоджувати лінію електромереж, що оживить місто. Постріляють бойовики. У закладах соціальної сфери встановили генератори, працюють пункти обігріву і польові кухні. З міста вивезли 175 осіб, головно дітей. А от одна зі шкіл відновила навчання. Зранку прийшло понад 200 учнів. В Авдіївці зараз наша Вікторія Рощина. Останні новини від неї телефоном. Нам вдалося поспілкуватися із місцевими жителями. Вони кажуть, що температура у квартирах зараз тримається до 10 градусів, тобто ну тепліше не буває. Вони приходять до пунктів обігріву, там гріються, заряджають телефони, тобто їдять і потім вже йдуть додому. Не хочуть евакуюватися, тобто виїжджати з міста, тому що кажуть, що для цього потрібно дуже багато грошей. Потрібно гроші для того, щоб знімати квартиру, щоб проживати десь, щоб.